Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати мафіни з ягодами. Нам потрібно 250 г борошна, 150 г цукру, 80 г масла, 140 мл молока, по 1 чайній ложці розпушувача та ванільного цукру, 2 яйця, дрібка солі та ягоди. Яйця, цукор, сіль та ванільний цукор взбиваємо. Додаємо молоко та м'яке масло та продовжуємо взбивати. Додаємо борошно та розпушувач та перемішуємо. Додаємо ягоди та перемішуємо. Тісто розливаємо по формах та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!